На жаль, ці випуски новин на одному з російських телеканалів. І от затоплення Херсонської області у випуску новин взагалі назвали паводком, який послідував начебто після обстрілу Каховської ГЕС. Звичайно, що звинувачують вони в цьому українську сторону. І от тут з'являється така інформація саме про те, що не встигла отримати методички пропагандисти. Але якщо згадати останній такий масований наліт на Москву безпілотників, то там теж писали про те, що російські пропагандисти не отримали цих методичок, тому кожен видав свою версію. То хто ж, на вашу думку, почав так погано працювати в Кремлі, що навіть до своїх флагманських поганих чорних ротів не встигають доводити пропаганду? Ви знаєте, ця ситуація мені нагадує кінець Радянського Союзу, коли комуністична партія ще була при владі, але вже не контролювала ситуацію. Я думаю, що незабаром ми все це в Російській Федерації, в теперішній рашистській державі побачимо, коли навіть пропагандистські якісь речі почнуть давати збій, власне, в цій величезній роботі, яку пропагандисти роблять для того, щоб вибілити свій режим і свою країну. Це з одного боку. Я думаю, що такі пробуксовки, поки що ми на неї дивимося, як на такий поодинокий випадок. Але чим далі, я думаю, тим більше таких речей ми будемо бачити. А з іншого боку, треба сказати, що в Росії, очевидно, цю тему і не хочуть надто мусолити. Ви знаєте, після Білгорода, коли офіційні пропагандистські канали розповідають, що в Білгороді все хорошо, і там якісь ДРГ прорвались, і на цьому все. А люди почали розповідати про білгородську ситуацію пошепки один одному на кухнях, один одному в вухо, насправді, яка є ситуація, і нам це вигідно, тому що ми ж розуміємо, що людська молва буде приписувати якісь речі, які будуть гіперболізовані з того, що відбувається. От зараз приблизно та сама ситуація після білгородського провала інформаційного, коли вата почала підгоряти і залишилось недоумінні, вирішили, очевидно, і ситуацію з новою Каховкою не розкручувати, тому що навіть уже ватники не будуть вірити в те, що це зробила Україна, а офіційний Кремль буде повідомляти про те, що якось там прорвались українці, і споруду, яка мала б витримати ядерний удар, а саме таким чином Новокаховську ГЕС будували, підірвали якісь там кілька водолазів, які приплили і, очевидно, притягнули з собою тонну вибухівки, прив'язавши її до себе, очевидно. І таким чином підірвали, власне, Каховський ГЕС і пішли шляхом, що нічого не сталося. Ви ж подивіться, першим, хто приїхав після підриву до нової Каховки, був сепаратист Сальдо, який розказував про те, що все хорошо, там трошки щось підтопило, але насправді ситуація нормальна. Сам стояв там ледь не по вуха в воді і розповідав, що води немає. В принципі, нічого нового для російської пропаганди. А от, до речі, як ви вважаєте, чи буде російська пропаганда спекулювати на темі Криму, точніше води до Криму? І от які інформаційні маневри російські журналісти, так звані, будуть провертати щодо теми Криму? Та нічого нового там не буде. Якщо в крані нет води, значить випили жиди, то буде та сама історія. Якщо в Криму нема води, українці щось там зробили, ніхто ж не буде казати, що ми самі підірвали Каховську ГЕС і будуть там серйозні проблеми з водою, а будуть розповідати про те, що українці не подають, не зробили, не додали, вирішили всіх заморити, зачавити і знищити. В принципі, за великим рахунком, ситуація з водою в Криму, незалежно від того, був би повномасштабний наступ чи ні, вже в 22-му році мала бути катастрофічною. Бо я нагадаю, що ми і не подавали воду в Крим, буквально аж поки, власне, росіяни не окупували Новокаховську ГЕС, яка забезпечувала Кримом водою Крим. І, відповідно,
очевидно, ну, думаю, що для пропагандистів не буде нічого складного або дивного там в черговий раз брехати, звинувачуючи Україну в усіх смертних гріхах. Ну, дійсно, Росія не відступає від своїх таких шаблонів, постійно звинувачує в усьому в Україну. Ну, в цьому вся Росія. Але менше з тим, от авторитет Путіна слабшає, тому кремлівський диктатор, ймовірно, може скасувати свою пряму лінію з росіянами. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Нагадаю, що востаннє ця пряма лінія відбувалася у 2021 році. І за даними російських ЗМІ, цьогоріч її можуть провести наприкінці осені чи на початку зими. Водночас прес-секретар Путіна Дмитрій Пісков стверджує, що точних термінів поки немає. До слова, видання The Moscow Times пише, що пряму лінію могли відкласти через контрнаступ Збройних сил України. У Кремлі вважають, що нібито краще дочекатися визначеності на фронті. От як ви вважаєте, чи б'є по рейтингу Путіна зараз перенос ось цієї такої прямої лінії? Ну, по рейтингу Путіна б'ють події на фронті, насправді, а не те, що вони переносять цю пряму лінію. Це ж наслідок того, що Путіну немає про що розповідати і чим хизуватись. Ну, про але що ж росіяни, які дивляться їхнє телебачення, вони ще не зовсім знають і розуміють про поразки російської армії, адже пропаганда працює досить потужно і, ну, так би мовити, російський телевізор запаковує програші російської армії начебто у їхні перемоги. Тому, можливо, вони і не розуміють того, що об'єктивно відбувається в Україні на театрі війни. Давайте говорити про те, що пересічний ватник чогось і не розуміє, тому що йому телевізор розказує про ратний подвиг руського солдата в фашистській Україні, то ті, хто займається інформаційною політикою в Російській Федерації, розуміють абсолютно все і розуміють стан, в якому зараз знаходиться Російська Федерація. Це ж не Зеленський, який там буквально за кілька днів до власне, прес-конференції її планує, потім скликають журналістів, з журналістами спілкуються. Для росіян, які досі не можуть зрозуміти, що сакральність влади, час, коли влада була сакральною і такою богонаданою, цей час минув для всіх, в тому числі і для Російської Федерації, і вони планують такі річні прес-конференції Путіна заздалегідь за кілька місяців, вивіряють прізвище журналістів, вивіряють тих, хто дозвониться, власне, на цю пряму лінію, вивіряють інформацію, яка вже там за місяць відома, що буде говорити Путін, власне, на цій прес-конференції. Але справді Збройні Сили України диктують умови, що буде насправді говорити російська пропаганда, тому, власне, ніхто не хоче ризикувати і виводити Путіна на прес-конференцію, якщо раптом йому прийдеться, там, я не знаю, вже в липні виправдовуватись, чому російська армія постійно відступає і чому контрнаступ українців є вдалим, а не має жодного результату. Навіть по Новокаховській ГЕС, якщо ватник і вірить в те, що цю трагедію здійснила Україна, в нього ж буде логічне запитання. А де ваші війська? Де друга армія світу, яка не захистила Новокаховську ГЕС, яка не захистила населення в окупації, яке за їх конституцією знаходиться в складі Російської Федерації. Як тут пояснювати? Та навіть якщо, я наголошую на тому, навіть якщо пересічний ватник вірить в те, що це зробила Україна. Але я думаю, що і в Росії вже в це не вірять. І вони ж проводять перед тим, як випустить Путіна на пряму лінію, проводяться серйозні соціологічні дослідження, визначаються теми. І очевидно, ці соціологічні дослідження говорять про те, що і вата вже перестає вірити Кремлю. Тому Путін вийде на посміховисько, власне, з цією річною прес-конференцією, саме тому оголосили про її перенесення. А можливо, вони вже в грудні вважають, що завершиться війна, Росія програє, і Путін на цій річній прес-конференції вийде і скаже: «Фініта ля комедія, ми проіграли, я устал, я ухожу». Да, знаєте, дуже хотілося б побачити.
Але віддалі побачите б його в Гаазі, і щоб він те саме сказав, що ви тільки що говорите, але, на жаль, ну, це, мабуть, маловірогідно, принаймні такі слова від Путіна. В Гаазі Путін буде говорити, а я впевнений, я вірю в те, що це так і відбудеться. Він не буде казати «фініта ля комедія», «я устал, я ухожу». В Гаазі Путін встане і скаже: «Я, пане прокуроре, погоджуюсь з вашим звинуваченням і посадіть мене на років 35 у в'язницю». Ось так. Збережемо цей етер, пане Юрію, коли буде цей довгоочікуваний суд над диктатором, можливо, дістанемо цей ефір і покажемо вирізку шматочок, якщо це дійсно здійсниться. От ви заговорили про соціологічні опитування, які проводять в Росії напередодні цієї гарячої лінії прямої із Путіним. І от далі додам такої цікавої інформації саме про опитування, про те, що жителі країни-окупантки Росії однаково ненавидять Україну, Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. Натомість вони хочуть відносин із Китаєм та Іраном. Про це свідчить дані опитування Незалежного Левада-центру. Росіянам запропонували оцінити своє ставлення до Сполучених Штатів, ЄС, України, Китаю та Ірану. Так, до Сполучених Штатів негативно ставляться 77% росіян, до України – 74%, до Європейського Союзу – 72%. А ось найбільше так звані піддані Путіна люблять Китай – це 87%, та Іран – це трішки менше 69%. Опитування проводили з 25 до 31 травня 2023 року. Участь взяли 1603 громадянини Російської Федерації. От таке цікаве дослідження. Як ви вважаєте, ось це таке бажання зблизитися з Китаєм та з Іраном, воно нав'язане російському суспільству, чи воно визріло от після перегляду російської пропаганди? Ну, я думаю, що все-таки визріло. Російське суспільство, яке схильне до тоталітаризму і автократії, воно завжди симпатизувало суспільствам з, ну, скажімо так, з закритим типом, тобто недемократичними державами. Ну, завжди ті, хто стогне за Радянським Союзом, а що дивно, якщо в Україні за Радянським Союзом тужили, скажімо, люди старшого покоління, і по причині того, що вони тоді були молоді, а вже зараз старі, і зараз і їм хочеться згадувати просто свій молодий час, то в Росії пропаганда тоталітарного Радянського Союзу завжди була на високому рівні. І підтримка СРСР, вона була не тільки серед старшого покоління, а особливо серед молодих, юних росіян, яким розказали про безкоштовну медицину, про безкоштовну освіту, про роботу для всіх, про те, що Радянський Союз квартири видавав, і машини там можна було придбати по черзі. Їм, правда, забували розповідати, якою ціною це відбувалось, що ту ж квартиру треба було чекати 25 років, і не факт, що ти її дочекаєшся. Але тим не менше, оці якісь речі для пересічного росіянина завжди були цікавими, близькими по духу. І, звісно, коли говорять про те, що Китай є капіталістичним за суттю і авторитарним, комуністичним за ідеологією, вони якось прихильно до цього ставляться, а зараз ще Іран постачає смертоносні дрони, які летять в бік України, які наносять велику шкоду, ну, звісно, підтримують. І, звісно, будуть далі підтримувати. Бо насправді Іран і Китай росіяни підтримують не стільки тому, що симпатизують Китаю, скільки в Росії вже, ну, напевно, років з 15 відбувається антизахідна, антиамериканська і антиєвропейська пропаганда. Ну, скільки можна слухати там з екранів телевізора про гей-Європу чи гей-ропу і про те, що завтра, післязавтра долар з
зникне, Сполучені Штати Америки зникнуть. Ну, звісно, такий російський народ, який зовні завжди орієнтований, як не самостійна нація, яка завжди орієнтувалась на чиїсь ідеології, намагаючись їх захопити, до речі. От, звісно, таке заміщення лідера, світового лідера з Сполучених Штатів Америки або з європейської цивілізації, до якої росіяни, русські за національністю слов'яни були, ну, мали бути прихильними, бо є представниками європейської цивілізації. От вони сьогодні отримали таку заміну. Китай. Вони, звісно, не розуміють, що таке Китай і що буде, яка ціна союзу з Китаєм буде для пересічного росіянина. Вони ще до кінця це не розуміють, з якими проблемами вони зіткнуться, і що завтра, якщо Китай дійсно зблизиться з Росією і почне інтегрувати Росію в свій світ, то русський мір, він зникне сам по собі. Так, зникне, але, знаєте, ось ця така філософія рабів – це національна філософія Російської Федерації, тому от і такі в них соціологічні опитування. Ми ж маємо ще кілька хвилин, і я хочу поговорити про країни цивілізовані, зокрема про важливі зустрічі, про те, що президенти Німеччини, Польщі та Франції у Парижі обговорять гарантії безпеки для України. Канцлер Німеччини Олаф Шольц і польський лідер Анджей Дуда наступного понеділка прибудуть туди для переговорів із главою країни Еммануелом Макроном. Про це пише видання «Політіко» з посиланням на французьких посадовців. Зустріч за вечерею буде присвячена прагненню України до членства в НАТО і гарантіям безпеки напередодні саміту Альянсу. Як відомо, Україна просить у Заходу обов'язкові гарантії безпеки для довгострокового виживання, однак союзники поки не готові дати їй це. Натомість колишній генеральний секретар НАТО Андрес Расмусен вважає, що деякі держави НАТО, зокрема Польща і країни Балтії, можуть захотіти ввести війська в Україну, якщо Альянс не надасть Києву реальних гарантій безпеки на саміті у Вільнюсі. От така інформація, ось про це ввести війська в Україну, як вважаєте, наскільки такий сценарій вірогідний? Ну, скажімо так, посадовці Естонії, дуже близької нам союзницької держави, а Естонія це означає і всі країни Балтії, і швидше за все і Польща, вже заявили про те, що Расмусен говорить якісь речі, які є нереальними, і ніхто в Естонії не розглядав питання того, щоб вводити свої війська на територію України. Так, дійсно, зброї багато, зброї давати, кажуть естонці, зброя потрібна, і ми будемо допомагати фінансово і військово, але свої війська ми поки вводити туди не збираємося, я маю на увазі на територію України, на цю війну. А власне зустріч Шольца, Дуди, Макрона є дуже важливою, тому що Дуда їде умовляти, очевидно, як адвокат, а Польща і залишається нашим адвокатом в світі і надалі, говорити про те, щоб на Вільнюсському саміті Франція і Німеччина не зробили помилку 2008 року, яку зробили країни НАТО під час Бухарестського саміту, коли перед Україною закриті були двері. Бо насправді гарантії безпеки ми отримаємо. Отримаємо так чи інакше, це ціна питання, тобто фінансового питання. Якщо ми увійдемо в НАТО, це буде дешевше. Якщо нам окремі гарантії будуть надавати, то західним країнам це буде дорожче. Але для мене, і я думаю, Дуда буде оперувати саме цими категоріями. Важливо є те, щоб донести до західних країн питання цінностей. Україна як захисник демократії ціннісно, член НАТО чи не член НАТО? Почула вас, пане Юрію. Дуже дякуємо за вашу фахову експертизу, за те, що доєднуєтеся до нашого етеру, пояснюєте складні теми нашим глядачам. Нагадаю, Юрій Подорожній, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку.